Доброго ранку, шановні українці. Плани роботи гуманітарних коридорів на сьогодні, 21 березня 2022 року. На сьогодні погоджено 8 гуманітарних коридорів. Донецька область для евакуації людей з Маріуполя до міста Запоріжжя. Сьогодні буде працювати декілька маршрутів: Бердянськ Запоріжжя місце зборів, спорткомплекс на вулиці Мелітопольське шосе, 27. Мангушська громада Запоріжжя. Місце зборів, село Юріївка, Меликінської сільської ради, Пансіонат. Зміна. Нікольське Запоріжжя. Місце зборів, школа номер 2 вулиця Паркова, 23. Автобуси о 8 ранку виїхали з Запоріжжя в даних напрямках. В Бердянську продовжують дозаправляти приватні авто маріупольців, які рухаються по маршруту Адреси для дозаправки: Проспект Східний, 4А та вулиця Мелітопольське шосе, 87Б. Київська область. З селище Велика Димирка до Броварів. Місце зборів, будинок сільради. На вулиці Бобрицька, 1. Автобуси для евакуації будуть відправлені з Броварів. З селища Ворзель до селища Білогородка. Місце зборів. Вулиця Садова, 13. Автобуси для евакуації будуть відправлені з селища Білогородка. З міста Буча до селища Білогородка. Місце зборів вулиця енергетиків, 12. Автобуси для евакуації будуть відправлені з селища Білогородка. З села Козаровичі до міста Вижгород. Місце зборів. Тренінговий центр ГУНП, головне управління Національної поліції. Автобуси для евакуації будуть відправлені з міста Вижгород. Луганська область: з міста Лисичанськ до міста Бахмут. Місце зборів ДСНС на вулиці Сосюри, 324. З міста Сєвєродонецьк до міста Бахмут. Місце зборів: Будинок культури на вулиці Хіміків, 28. З міста Гірське до міста Бахмут. Місце зборів вулиця 1 травнева, 42, будинок культури та вулиця Миру, 136. Автобуси для евакуації та гуманітарна допомога будуть відправлені з міста Бахмут. Працюємо, все буде Україна, все заради перемоги. До вечора.